Ранок середи в облдержадміністрації розпочався із наради, скликаної очільником краю Геннадієм Москалем, в якій взяли участь представники силових структур Державної фіскальної служби, митниці, прикордонників, прокуратури та громадські активісти. Темою зібрання стала робота, а точніше, на думку присутніх активістів, зловживання службовим становищем працівників Державної виконавчої служби. Мова про конфісковане судом майно на митниці, яким розпоряджається саме виконавча служба. І за цей час по крупицям ми здобували просто краплинки інформацію, яку ледве не фізично вичавлювали з керівника обласної державної служби виконавчої Губченка Сергія, який вчора тричі послав мене в АТО. Він зобов'язав мене піти в АТО. Згідно закону, конфісковане майно виставляється на аукціон, а виручні кошти спрямовуються у бюджет країни. Ті ж товари, які не змогли продати з молотка, безкоштовно спрямовуються до громадських організацій, благодійних фондів, державних структур або ж знищуються. Куди ж саме віддати майно, вирішує спеціальна комісія при Державній виконавчій службі. Однак отримати, здавалося би, просту публічну інформацію, а саме протоколи рішень комісії щодо передачі майна активістам непросто. Однак все ж таки певних результатів вони досягли. Розподіляє державне майно комісія, склад якої ніде не знайдете в відкритому просторі. Їх регламент ви ніде не знайдете, у них його немає. Хто ці люди, ви не знайдете. Коли вони збираються, розпорядження керівника про скликання чи голови комісії цієї комісії ви ніколи не знайдете. Вони нам постійно розказують про сайт СИТАМ. Не вірте, це омана. Сайт СИТАМ і державне підприємство СИТАМ не має жодного відношення до оцінки майна, з того починаються порушення, і до засідання цих комісій. Згідно отриманих даних активістами, в 2016 році Державна виконавча служба отримала конфісковане судом майно у сумі близько 190 мільйонів гривень. З них виручили з продажу тільки 38 мільйонів гривень. Та було безслідно знищено товарів на майже 2 мільйони гривень. Таку малу частку спрямованих коштів до державного бюджету активісти пояснюють за високою оцінкою товару, який після невдалого продажу передбачається безкоштовно установам та організаціям. Тут вбачають корупційну складову, оскільки в таких передачах майна часто фігурує одні й ті ж самі організації. Ми вчора з'ясовували у пана Губченка, які критерії відбору тих організацій і фізичних осіб, кому роздається майно. Він сказав, що у нас один критерій для війни. Вони все відправляють в АТО і на війну. Все. На питання, яке відношення має 2 тонни мармурової крошки, яку передали благодійному формуванню, об'єднані війною, яке відношення вони мають до війни наразі, пан де як особисто, і яке відношення має мармурова крошка до війни, він нам не відповів. Сумніву в тому, що товар, до прикладу, вилучені контрабандні цигарки, перепродаються на вторинному ринку, немає і голова Закарпатської облдержадміністрації. Очільник зазначає, область з вилученого митницею майна практично не отримує ніякої фінансової вигоди. І відповідь із казначейства цьому доказ. Кожний день у зведенні митниця вилучає. Державна фіскальна служба вилучає, служба безпеки вилучає. Значить, коли питаємо в казначействі, вчора після розмови з активістами, я подзвонив в казначейство, кажу, а що ми з того маємо, що ми… Нічого. Та куди воно все йде? В цьому випадку Геннадій Москаль доручив правоохоронцям, а також прокуратурі відреагувати на заяви, за якими сьогодні вже відкрито 12 кримінальних проваджень. Більше того, очільник краю запропонував все ж таки знайти засекречене місце, де знищується конфіскований товар, аби разом із активістами переконатись, що він дійсно ліквідовується не тільки на папері. Назначити досвідченого процесуального керівника або декілька процесуальних керівників, створити оперативну слідчу групу. Якщо це є 12 епізодів, і така ж справа є в прокуратурі області, так зведіть все це до кучі, зробіть посилену слідчо-оперативну групу, доручіть досвідчення, почніть з процесуальних дій. За результатами наради голова облдержадміністрації збирається направити відповідні звернення до прем'єр-міністра України, міністра внутрішніх справ, а міністру юстиції прохання усунути на час розслідування начальника Державної виконавчої служби в Закарпатській області та направити з Києва комісію, яка перевірила діяльність відомства.